Українська асоціація футболу. Сумне завдання – це підготовка до кваліфікації. Зараз хороший пас. Хвастниця виходить, удар і чудово! 1-0. От вам і вдалася комбінація. І це Микитишин, Артур Микитишин, вийшовши сам на сам. Яцик по центру. Микитишин. Удар і чудова комбінація. Ну, це супер. Забиває Лебедєв. Микитишин активністю вирізняється. Хороший пас одразу на Квасницю. Квасниця обіграв двох, віддає передачу. Хороша передача. Ось є можливість забити їм м'яч у ворота. Вільним був наш нападник Теслюк. Биков прострілив з правого флангу. Лебедєв біля м'яча. Лебедєв пробиває і чудово забиває. Ну що ж, супергол. Чітко перекинув у верхній кут. І скочив м'яч зараз до Джанаєва. Джанаєв віддає пас на партнера. Охо-хо-хо-хо! Який красивий гол виходить зараз у азербайджанців. Перехопили м'яч азербайджанці. Пас на Джанієва. Джанієв у штрафовому майданчику. Небезпечно. Джанієв! І другий м'яч забивають азербайджанці. Ось вам і такий камбек. Джанієв продемонстрував. Українська асоціація футболу.